Розглянувши метод групи СЛЕ, тепер перейдемо до нормальних методів побудови алгоритму. Перше з них, мабуть, один з найбільш відомих, це метод декомпозиції, або я буду називати його метод Поділля-Володимира. Ну і щоб до цього методу дійти, я вам ще раз розповім, як працює алгоритм Карацуби. Ви його вже чули чи то двічі, чи то тричі, але ще раз буде добре. Отже, нагадаю. У нас є два числа x та y, що складається з 2n цифр. Якщо ви просто перемножите у стовпчик, то яка буде складність? Так, перемножити 4 на квадрат. 4 на квадрат дуже високо. Ну там 4 на квадрат плюс щось. Додавання у нас буде пропорційно до кількості цифр. Ось. Але, ну, скажімо, з коефіцієнтом 1/100 перед то, що не помножимо. Далі. Я можу взяти наші числа поділити навпіл. Так. Розглянути число x для x1 на b в степені n плюс x0, а y як y1 на b в степені n плюс y0. Відповідно, в мене x0, x1, y0, y1 – це n цифрові числа. Ну, ми попали. Ну, це навпіл є. Да. Ну, я там можу... Це в тебе x? Ні, я розумію, все нормально. Ну, ти, може, розумієш? А хтось не розуміє, так? Поділили число навпіл, так? Множення на b в степені це ніяке не множення, це просто сув цифр у пам'яті. Так. Ну і можемо тепер просто розкласти, у нас буде x на y. І якщо розкрити дужки, все звести, то ми одержимо, що то буде x1 помножити на y1 помножити на b в степені 2n, тут буде x1 помножити на y0 плюс x0 помножити на y1 на b в степені n, і плюс x0 на y0. Поділили перемножити. Яка складність буде в цьому випадку? T менше y. Ну, фактично ми робимо 4 множення n цифрових чисел, так? Ну так, 3 умноження і ще собі там плюси. Ну тому що раз, два, три, чотири, так? Ну тобто, здається, нічого не змінилося. Але ми, власне, тут та фішка, яку вперше виграв Гаус для комплексних чисел, Карацуба вперше застосував для арифметичних операцій. І, власне, з алгоритмою Карацуби і пішов цей напрямок теорії алгоритмів, так, побудова ефективних алгоритмів, більш ефективних, ніж те, що в нас було інтуїтивно очевидно. І що нам каже Карацуба? Що якщо взяти число x1 плюс x0 і помножити на число y1 плюс y0, то ми одержимо, якщо розкриємо дужки, що то буде x0, y0 плюс x1, y1, а тут буде, власне, x1, y0 плюс x0 на y1. І тому я можу цю частину не обчислювати шляхом двох множень, так? А обчислювати шляхом одного множення такого числа і оці двох числа, які вже були обчислені. Плюс-мінус
Так. Я можу сказати, що в мене x на y це буде x1, y1 на b в степені 2m плюс x1 плюс x0 на y1 плюс y0 мінус x0, y0 мінус x1, y1 на b в степені n плюс x0, y0. Я використовую таку форму Карасова, хоча насправді ви повинні розуміти, тут їх чотири можливі форми, щоб плюси на мінуси поміняти, так? Ось. Але ця форма звична тим, що ось тут точно додатнє число виникає. Нема жодних там багів у відніманні, коли ви можете відняти там від x1, x0, x0 буде більше. Так? От. Тут все працює коректно. Там може бути 0, ні? Де? Ні. Ось тут все може бути. Якщо одного x0 дорівнює 0, дорівнює 0, воно дорівнює 0 загалом. Так, складність яка? Ми використовуємо три множення n-цифрових чисел, ну і ще накладні витрати. Так? Вони зростають, але все одно впаковуються в котелі. То було 4m квадрат, стало 3m квадрат. Виграш перед очима. Але якщо не зупинятись, якщо такий самий підхід застосовувати і для множення оцих проміжних значень, тобто тут фактично що? Ми виграли в рази, але асимптотична складність, яка була, така і залишилася. Як було n квадрат, так і залишилося n квадрат. Але ось тут замість того, щоб використовувати множення стовпчик, можна також використати підхід Карасова, щось там поподіляти і знову зекономити. А там, коли ми будемо поділяти і перемножати менші частини, знову можна поділяти і зекономити. Ось. І отак, власне, ми формулюємо алгоритм Карасова. На кожній ітерації у нас виникає три підзадачі меншого розміру, і для них ми знову використовуємо такий самий підхід, такий самий алгоритм з розбиттям, перемноженням. І скороченням кількості можна. Ну, типа рекурсивно. Ну так. Ну так. Це і є рекурсивно. Ну, а глибина рекурсії, то є. Доки не дійдемо до одноцифрових чисел. А разве не ти не плутай теорію з практикою. Теоретично, доки не дійдемо до одноцифрових чисел. Відповідно, я можу сказати, що в мене складність алгоритму Карасова буде визначати за такою формулою. Це буде якась константа, якщо на вхід йдуть одноцифрові числа. Це буде три складності вдвічі меншого розміру, плюс якісь накладні витрати. Ну, якщо n строго більше за 1. Ну і вас там Людмила Олексіївна доводила це твердження так, як його доводив Карасов в свій час. Ми сьогодні доведемо його ще одним чи двома способами, бо за ці 50 років наука трошки ще ну, крокнула. Сягнула трохи далі, так? Ну, єдине, що можна одразу записати відповідь, так, щоб вона перед очима була. Тобто тут буде n в степені логарифм двійковий від трійки. Приблизно це n в степені 1,58. Я не люблю заміняти цей вираз на n корінь з n, тому що він асимптотично більше за n корінь з n. Ось. Чому це так, знов таки, ми ще доведемо. От. Але поки що малесеньке зауваження щодо того, як ми це вираз одержали. Ну, як ми його одержали, вам інтуїтивно зрозуміло? Да. Тобто є три підзадачі, так? Вони двічі меншого розміру.
Тому t від n на n — це їх складність, 3 — це їх кількість, так? Тт від n — це, ну, потім збірка результатів проміжних обчислень, обчислення того, що вам потрібно. Збірка відбувається шляхом зсувів та додавання віднімань. Ну, це операції, які лінійні за кількістю цифр. Ось. Тому збірка буде складати тт від n певних операцій. Так от, це вираз некоректно. Ну, дивлячись до того, що вважати зовсім чи не зовсім, так? Насправді, дивіться, ви ділите число навпіл, але якщо n дорівнює 5, як ви його навпіл поділите? Прибавимо ще один нолик і поділимо. Ну, насправді, у вас буде одна половинка трохи менша, друга половинка трохи більша, так? Тобто це округлення до цілої частини вниз, це округлення до цілої частини вгору. Далі. Третє множення — це множення цих двох чисел. Якої довжини ці числа? По n. Це додавання двох n-цифрових чисел, якого не має довжину, можливо, на одну цифру більше. Тому третє множення буде взагалі ось таким. Ну, накладні витрати залишаються, оскільки ми їх одразу загнали в тету. Ми не обчислюємо точні коефіцієнти, то вони будуть ось таким. Тобто, насправді, для алгоритму Карацубе рекурентне співвідношення для складності, воно суттєво більш складне за оце. Але на перших етапах ми завжди будемо нехтувати цими дрібницями. Ви можете ще раз повторити, откуда взялося це? Ну диви, ти поділяєш введений масив навпіл. Ну він не поділяється навпіл, бо там може бути непарна кількість цифр. Тому береш навпіл, але плюс та мінус, так? Окей. Якщо він дорівнює 5, то тут буде 2, а тут буде 3. Так. Так? Далі. Третє множення — це множення двох ось таких чисел. Вони мають на одну цифру більше за найбільший аргумент. Найбільший аргумент буде ось такий, плюс одна цифра. Так? Знову ж таки, іноді вона буде, іноді не буде. Але якщо ми будуємо оцінку для складності в найгіршому випадку, то буде. Ось. Але знову таки, для первинного аналізу, для того, щоб взагалі зрозуміти, який буде загальний характер розв'язку, ми оце все прибираємо, залишається ось це. Так, суттєво більш простий вираз. Потім, ну, ми його розв'язуємо, ми знаходимо загальний характер розв'язку. І якщо потрібно, то далі ми його перевіряємо, чи буде він для більш точного співвідношення підходити, чи не буде. От. М'я? Але, ну, до цих деталей ми ще дійдемо, поки що ідея. Тобто ідея в тому, що вхідну задачу розбити на менші задачі, причому розмір цих задач буде в рази менший за вихідну задачу. Порішати ці менші задачі і з них потім зібрати розв'язок для загальної задачі. І якщо нам пощастить, то ми одержимо складність суттєво меншу за ту складність, яка була б, якщо б ви розв'язували задачу методом грубої сили. Зараз будемо формалізувати. Леонід. Thank you.